На вулицях міста Перечин спокійно, але не людно. Попри воєнний стан, життя продовжується, хоч і все зараз налаштовано на прийом переселенців з гарячих точок. Та вроді спокійно все. Добре приймають. Миру, звісно, і підтримки, і миру всі хочуть. Приймаємо переселенців, нормальну ситуацію, все під контролем у нас. Приймаємо, слава Богу, тишина, не б'ють, не стріляють. Добре в нас. Був мир, бо в мене син на передовій. Чекаємо. Бізнес у місті працює. Торгівля, аптеки, банки, медзаклади, інші підприємства відкриті. Ціни трохи піднялися, проте без ажіотажу. У магазинах харчів достатньо, дефіциту немає. Невеликі черги до банкоматів. Збільшилось навантаження на всі наші інфраструктури. Це як вода, каналізаційна мережа, харчування. До речі, харчування ми організували у всіх, де ми поселяємо наших закладах, школах, садках. Ми організовуємо трьохразове харчування для всіх людей, які у нас поселилися. Крім цього, три ресторани в Перечині безкоштовно годують всіх інших. Люди, які заходять в наш кол-центр, вони отримують пам'ятку таку, де розписано усі телефони, контакти, де люди можуть отримати медичну допомогу, де можуть вияснити якісь свої соціальні питання по пенсіям, по виплатам. Наразі в комунальних закладах прихистили 1000 людей з гарячих точок. Приблизно стільки ж розмістилися у приватному секторі. Забезпечили усім необхідним. Для цього місцеві жителі згуртувалися і волонтерять. У Центрі дозвілля і культури облаштували пункт допомоги. Першого дня, коли в Україні, на жаль, почалась війна, у нас був організований штаб, де нас зібрав міський голова і кожному роздав певні повноваження. Тобто Перечинський будинок культури в загальному рішили зробити як пункт волонтерської допомоги. З першого дня було розліслено дуже багато чат-повідомлень в наших групах, у Фейсбуку, у Вайбері. Дуже багато людей зголосилися, прийшли допомагати. Понад два десятки сховищ та найпростіших укриттів готові на випадок повітряної загрози захистити майже 2000 осіб. Також люди підготували підвали. У місті патрулює загін тероборони. Система оповіщення протестована і напоготові. Перечинці переформатували життя на час війни, проте моляться за мир.